Ми не перестаємо приділяти увагу нашому майбутньому підростаючому поколінню, адже це важливо, це наше майбутнє. І від того, як ми будемо виховувати наших майбутніх дітей, які ігри будемо дозволяти, а які будемо забороняти, залежить те, наскільки дитина буде гармонійно відчувати себе по життю. Сьогодні до нас у студію завітав Олександр Губенко. Доброго ранку. Доброго ранку, психолог, доктор психологічних наук і старший співробітник Інституту психології імені Костюка. Костюка. Все, вимовив. Так, доброго ранку. Я бачу, у нас якась іграшка зараз знаходиться. Да, оце як зразок такої м'якої, іграшки антистресу. От, так, такий хамічок. Да, будь ласка. О, Боже, яка вона приємна. Да, да, да. У нас... Очень приємна і для взрослих, і для дітей, причому любого возрасту. Угу. Да, от, як зразок такої іграшки я приніс, от, антистресу, яка заспокоює, знімає фобії, там, знімає внутрішню напругу. Її можна м'яти, і тим самим ми знімаємо свою внутрішню напругу. Тобто вона зосереджена на дрібну моторику рук, наскільки я зрозумів. Так, це, точно, так? Да. Так, у нас справа в тому, що день іграшки-пружинки сьогодні. Да. Це ось ця прекрасна штука. Слінька, да. То я хотів запитати у вас, а наскільки вона є розвиваючою? Чи є сенс її взагалі давати дітям? Ну, вона взагалі вважається такою антистресовою іграшкою. Вона може стати розвиваючою в тому сенсі, що, ну, по-перше, вона яскрава, така цікава, що її можна використати як знаряддя для розвитку гнучкості мислення. Тобто, щоб дитина запропонувала, шукала нові використання цієї іграшки. Ну, її можна як скакалку, наприклад, як, скажімо, держалку для олівців, ручок, о, там, речі, і так, так далі. Тобто нові застосування. Mm-hmm. От, до речі, щоб розвинути гнучкість мислення і креативність мислення дитини, треба гратися з елементарними речами, щоб дитина запропонувала нові застосування. Ну, от, запропонуйте нові застосування от цієї ручки, наприклад. Так, ну перше, що мені спадає на думку, це можна артикуляційні вправи робити з нею. Да, вказівка, наприклад. Вказівка, чесалка, так. Навіть зброя може бути. А ми в школі гралися, виймали цей стрижень і плювалися. Класика, так. Да, да, да. Так що згоден. Кілька десятків застосувань можна. Можна тісто так розминати, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, ось тобто всі... будь-які олівці, ручки, там, сірники, папірець, будь-які речі можуть стати знаряддям розвитку дитини і підготовки її креативності, і підготовки до школи. Тобто, виходить, якщо я правильно вас розумію, можна дитині просто, наприклад, дати папірець, ну, умовно, А4 білий, і сказати, так, у тебе є там 15 хвилин, напиши мені топ-10 речей, які можна робити цим папірцем. Ну, це вже для більш дорослої дитини, там, уже років 9-10, щоб їй було. А щоб готувати в школу, тут, ну, більш такі обережні можуть бути, щось більш просте. Дуже конструктори корисні. Конструктори розвивають концентрацію уваги, по-перше. По-друге, це те, чого дитині не вистачає. В школі увага має втримуватись, концентрація уваги десь хвилин 10-15, а дитина 5-7 хвилин може втримувати. Її треба готувати, розвивати, щоб вона втримувала цю увагу довгий час. До речі, і дорослі далеко не всі зможуть 20 хвилин концентруватись на одній речі. Ми навіть з вами спілкуємось, і я трошки відволікаюсь, і ви от час від часу, як це можна помітити. Хоча ми з вами говоримо на одну тему, і 20 хвилин у нас ефіру теж присвячені одній темі. А тут от сконцентруватись саме на одному. Довільність дії. Тобто довільність, щоб дитина могла собою керувати. От конструктори теж тут незамінні, як іграшки. Mm-hmm. Да? Ще така вправа може бути конструювання за зразком. Ну, це звичні моделі, так? Да, батьки? Це вчить планувати дитину, збирати моделі, да, от за зразочком. Ну, такі, щоб вони доступні були дитині, може ще такі літаки складні. Це зарано, а якісь більш прості. Збирання за зразком розвиває внутрішній план дій розумових. Це дуже важливо для абстрактного мислення і вчить дитину планувати. Дуже важливо. Навіть не всі дорослі можуть планувати свої дії. От. Це найцінніша якість, яка може бути. Для школи вона дуже, дуже корисна, і для по життю дуже корисна. Потім, як не дивно, треба такі іграшки ще давати, якісь механічні машинки і так далі, які б дитина могла ламати. Дуже важливо. І не глаяти її за це, а стимулювати.
якщо вона буде дивитись внутрішній устрій оцих от іграшок, внутрішнє устройство дозволяє розвивати причинно-слідственне мислення. А навіть як устроєна, ребенок видить, як устроєна, от устроєн мир, устроєна дана ігрушка, от ця машинка, як там шестереночки друг з другом сообщаються, як этот моторчик працює. От коли вона це все розламає і увидить це ціннейшее качество. Это качество називається вміння розпредмечувати. То есть залазить в сущность предмета. Не просто видеть внешнюю оболочку, а что там внутри, как оно работает. Хочеться уточнити один момент. Ви сказали, що дитину не можна сварити, коли вона зламала іграшку. А як от правильно з нею взаємодіяти? Ну, це дивлячись, ще які іграшки. Якщо ви купували середню залізну дорогу там за величезні, і вона розламала її за 5 хвилин, то тут можна, і трошечки полаяти. Але краще такі ігри для... Саме для ламання іграшок якісь простіші, але такі, які мають внутрішній механізм. Ну, давайте, все ж таки, мені просто цікаво. У мене є приклад, друзі, так? У них хлопчик, і він, ну, прикольний, але є в нього така риса, він завжди ламає іграшки. Вони його сварять. І тут хочеться просто уточнити, вони йому спеціально купують там машинки вартістю не більше 50 гривень. Так, от, щоб і не жалко. Вони його лають і в цей випадок. А от як з ним правильно от говорити? Чи похвалити його за це, чи якось... Можна навіть з ним сісти і поламати, і подивитись. Так. І навести його, дивись, як дивись, які тут тусти, як ці шестероночки взаємодействують, смотри, як цей моторчик працює. А давай ми ще от розламаємо, посмотрим, що там внутрі моторчика. Клас. Ну, тут треба простенький, да. Ну, в зависимости от средств родителей. Но это бесценное свойство. Это, вот, может быть, этот ребенок юный, зарос, так сказать, задатками Эдисона, а его ругают, понимаете? Ну, а может быть, он будет изобретателем крупным, там, инженером. Кстати, к сожалению, у нас сейчас инженеры не очень востребованы. Но будет время, когда они будут востребованы. Вот, поэтому вот так. Хочеться також уточнити, от зараз є такий певний, ну, не знаю, напевно, стереотип, що батьки кажуть, от, це обдарована дитина, там у школі директор каже, обдарована дитина. Да. А як же зрозуміти, що дитина дійсно обдарована? Тому що це таке, знаєте, обширне поняття, хочеться якось трішки звузити його. Ну, іноді роблять таку помилку, виховують з дитини вундеркінда. Це частіше для самоствердження батьків. О, дивіться, як і вірші читає на 3 мовах, і китайську вивчає, і знає там вищу математику там, в 10 років. І, не треба цього робити. Досвід показує, за невеликими виключеннями, що, як правило, вундеркінди потім згасають. В дорослому житті. І куди вони діваються, де ці яскраві дітки, діточки. Є виключення з цього, там маленький Паганіні був блискучим музикантом. Норберт Вінер, ну, создатель кібернетики, він в 5 лет уже читав «Происхождение вида» у Дарвіна. Є ісключення. Но стремиться к этому не надо. Стремиться не надо. Не надо иногда воспитывать вундеркинда, ставить себе цель. Развивать надо. Развивать. Развивать ребенка всяческими, чтобы он себя попробовал как можно в большем количестве занятий. Присматриваться, в каком занятии ему больше это до вподоби, краще йде, краще виходить. И вот в этом направлении сосредотачивать. Бывает, что способности, таланты ребенка проявляются уже во взрослом возрасте. Никто не подозревал, там, что он... Там, за рояль может сяде быть, и зіграє все, что можно. Да, или может быть прекрасным поэтом, он в школе там 3 получал по сочинениям, поскольку там все очень скучно, а вот стал взрослым, стал писать прекрасные стихи, сколько таких вот. Вот. Или стал, бывает даже случай, вот в семье художников ребенок становится выдающимся математиком. Вот я знаю такую семью. Ну, казалось бы, чистый гуманитарий. Да к математике они вообще... А вот ребенок... Это очень непредсказуемо все. О, хотя наследственность тоже играет роль, но где-то на 50%. То есть 50-50. С вероятностью 1/2. Может, да, может, нет, что ребенок унаследует именно способности родителей или там... ну, свои, ну, семейные какие-то профессии. Хотя как раз вот семейный профессионализм довольно распространенное явление, и в этом ничего нет плохого, когда навыки, умения, знания передаются из поколения в поколение, и более того, они начинают наследоваться. 90% хромосом считается без генов, считаются бесполезными.
Ничего подобного. Скорее всего, в этих генах уже поведенческие стереотипы записываются и передаются. Так что... Так, ну, я колись почув, дядя Гена – це складна штука, її просто так пальцем не вичавиш. Хотів би запитати також, от з якого віку правильніше для дитини буде її розвивати? Та, собственно, є методики, які вважають, що вже розвивати треба в утробі матері, розговорювати там з дитиною. А музику? Давати йому слухати хорошу, таку м'яку, ніжну, хорошу музику. Музику – це теж вже розвиття. Є сторонники дуже раннього розвитку, щоб 2 роки дитина вже читав, писав, считав. Не треба цього робити. А чому? Які нюанси? Тому що це ламає закономірності природного розвитку дитини. Ну, наприклад, для того, щоб дитина дуже рано читав, його вчать схватувати слова, не розуміючи їх смисла. А зачем? А який? Ну, він буде читати, тараторить, як із пулемета, так сказати, складні тексти. А і що вони йому дають? Кроме удовлетворения тщеславия родителя. То есть тут, а потом это ломает некоторые, скажем так, когнитивные механизмы, потому что ребенок читает аналитически. А тут как бы вот этот механизм ломается. И он ничего, ну, никакой пользы не приносит. Все надо делать в свое время. Есть дети, которые чуть пораньше читают, чуть попозже. Эйнштейн, например, заговорил в 5 лет. Думали, что ну, там, он умственно отсталый. Понимаете, все очень индивидуально. Хотя есть общие закономерности. Ну, так. Я зрозумів. Тобто, якщо я правильно все ж таки розумію, от новомодна тенденція ось ця, так, що ми тільки що сказали, у 2 роки вчити дитину читати там чи писати, це все ж таки зашкодить їй в майбутньому. Трішки. Тобто, варто трішки зачекати. Дозволити дитині відчувати дитинство. Да, і природно, щоб це було природосообразно, з природою дитини, з закономерностями його психіки і общими філогенетичними, індивідуальними, антогенетичними. Люди, діти дуже своєобразні. Дійсно, хтось може і в 2 роки, ну, в 2 роки сам, ну, таких случаїв я не знаю, без обучення. А там в 4-5 років дуже часто діти самі обучаються, навіть без, ну, їм батьки навіть не допомогають. Є такі унікуми. А що робити у тих випадках, коли дитина сама не хоче вчитися читати і писати? Ну, знаєте, у дитини... Волевые задержки, волевая регуляция развивается с помощью принуждения сверху, от родительской инстанции, от родительского авторитета, от учительского авторитета. Это такой процесс. Не, есть дети с врожденной такой самоорганизацией. Есть. Это значит, у них в роду, видимо, вот эти передавались гены так. Самоорганизации, очень высокоорганизованные были. А есть дети, да, которых надо вот... Есть неусидчивые дети, дети с неустойчивой так. психикой, вот они, вот такое хаотичное у них поведение. Если дети неусидчивые, тут тоже, например, циклические виды спорта подойдут. Mm-hmm. Коллективные игры. Так, конечно, да. Mm-hmm. Коллективные игры. Те же конструкторы, какие-то интересные там мозаики, пазлы и так далее, чтобы он долго, усидчиво, концентрировав внимание, это все собирал. Вот, то есть компенсируются эти вещи. Бывает болезненная неусидчивость, ну там уже подлечивать надо. Тобто, якщо вона така хвороботворна, то все ж таки краще звертатися до спеціаліста. В будь-якому випадку, звісно. Так, просто я так розумію, ну, згідно зі статистикою, яку я бачив, що батьки, як правило, вони от до лікаря не йдуть. Вони намагаються самі, там самі. От... Ні, є, вибачте, що перебуває. Є випадки, коли батьки дивляться, у них виходить це скоригувати. Ну, слава Богу. А коли вони бачать, що у них не виходить, от тут треба йти к спеціалісту вже обращатися. Тобто виходить, от перший... І батьків треба навчити це робити. От тут... Такі батьківські просвітництво, родительський культ просвіт дуже полезний. От є спеціальні книжки, пусть вони читають, розвивають. В інтернеті дуже багато є інформації безполезної, але там дуже багато полезної інформації. Пусть читають, розвивають. Тут важливо, як відрізнити непотрібну інформацію від дійсно потрібної. Ну, у нас, як правило, родители хорошо образовані.
Я думаю, что у них достаточно развиты аналитические способности, чтобы видеть, да, это методика, да, это методика настоящая, применить ее. Вот. Методик очень много. Но, правда, тут, конечно, специалист бы умел, он бы помог вот из этого хаоса выстроить систему. Информации очень много. Так. А попробуй. Столько методик, такие, Зайцева, такие, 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 Монтессори и так далее и тому подобное. Вот как в этом всем? Вот тут нужен специалист. Вот тут нужен человек, который это на протяжении там, 10, 20, 30 лет через собственный опыт работы все это пропустил и знает, что работает, как работает, почему работает, в какой системе, в какой связи. И может еще учесть индивидуальные особенности ребенка, протестируя его, просмотрев, проаналізирую так далі. Так. Тут спеціаліст, звісно, не замінить. Так, прекрасно, що ви згадали саме Монтессорі, тому що я ще там, коли в школі навчався, нам про цю систему розказували. Хочеться запитати вашої експертної думки. Система Монтессорі, вона корисна для всіх дітей? Чи все ж таки все також індивідуально? Ну, я напомню історію. Система Монтессорі создавалась для умственно отсталих дітей. От вони там вкладывали от ці вкладиші. Так. І так, для них це було дуже трудно, вони постепенно учились. Потім со временем она как бы стала популярной и восприниматься как методика развития детей. Ну, может быть, да, умственно отсталый в пятилетнем возрасте и обычный ребенок там, в двух-трехлетнем возрасте примерно одного уровня. Ну, умственно отсталый, там есть разная степень тоже, там, мозговых дисфункций и так далее. Ну, скажем, умеренно, да, это, ну, 5-3 года примерно одного уровня. То да, там то, что для пятилетних с проблемами мозгового развития и умственного, то подойдет к трехлетним обычным нормально. Но кроме Монтессори есть масса других великолепных, прекрасных методик. Монтессори, она очень элементарна, на мой взгляд. Ее надо дополнять другими, как бы, развивающими всякими, так сказать. Вот те же все эти игры, о которых и конструкторы, и пазлы, и там ролевые игры и так далее. Их очень много. Бизиборды, например, великолепная вещь. О, це, до речі, також цікаво. Це я бачив, як дорослий мужчинка років 40 стояв, збирав з дитиною. Да, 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 да. Есть музыкальные, не музыкальные. Они очень развивают. Ну и, конечно, словарный запас. Это основа основ умственного развития ребенка. А вот надо разговаривать с ребенком, надо учить с ним вместе составлять небольшие рассказы, например, по картиночкам. А с какого віку це потрібно робити? Да, разговаривать надо вот еще, когда він немовля. А коли писать? Ось ці такі писати, твори маленькі. Ну, писати, ну... Коли вже навчився, коротше, от згідно його природи, ну, правильно? Коли навчився? Да, ну, коли він, ну, писати ж це теж одна справа елементарно, там кілька там слів писати, а інше писати вже хай невеличке, але оповідання. Ну, мабуть, писати 6-7-8 років. А розповідати можна і в 2, і в 3, і в 4, і в 5, елементарні якісь. Беремо картинку і з дитиною, ну, розкажи, що тут. А оце як? А давай, значить, якусь історію з тобою створимо. Ще одну картину. А давай сюжетик з трьох картиночок. От увіть між ними, встанови зв'язок між цими картинами. І так далі, і тому подібне. Так, зрозумів. І ми плавно переходимо, скоро 1 вересня. Да. Це ж прекрасне свято, і багато дітей йдуть в перший клас. Да. От, на вашу думку, як правильно підготувати дитину до школи? Ну, по-перше, ми вже про це говорили, я вже давав деякі поради. Так, а от саме мається на увазі, от одні просто віддають дітей у 6 років, і чи корисно так робити? Бо деякі в 7, на вашу думку, як? Ну, 6 корисно при умові, що школа враховує те, що 6 – це на 7 років. В такому віці один рік різниці – це як в нашому віці, там, ну, дорослих там 10-20 років різниці. Настільки різні. Ого. Да, да, да. Бо дуже бурхливо розвивається, і 6 років – це один рівень там, психологічних навичок, а 7 років – це вже інший рівень, там інша концентрація уваги. Причому бурхливо, просто стрибкоподібно розвиваються ці процеси, і різниця може бути величезна. Якщо в школі враховують от цей момент, а, на жаль, не завжди це, хоча в гарних школах, там, де гарні досвідчені вчителі, вони намагаються, то да. І бажано, щоб в школі оцей перехідний період між дитсадочковим режимом і шкільним
був дуже м'який. Тобто, щоб він нагадував перші місяці, може перший рік, режим дитячого садочку. Навіть з тим, щоб в день дитинка могла поспати трошки, щоб там годування було налагоджено, щоб ну, такі навчання, може, за можливістю більш ігрової такого плану було. Я розумію, що це більш в приватних школах, але і в державних теж, бо це більш масовий такий варіант навчання розвитку дитини. Для цього теж дещо робиться. Я 18 років очолював журнал, наприклад, «Обдарована дитина». На жаль, зараз він не виходить, і ми там описували досвід державних шкіл, де от цей перехідний період від дитячого садочку. Це школи-комплекси. Так. Яслі, дитячі, ну, яслі ні, дитячий садочок, початкова школа. От це комплекс. І дитина переходить плавно з одних рук в інші. А буває, що в старших групах садочку вже вчителі першого класу вже там навчають. І, щоб дітки звикали? Да, і нема стресу, нема і нема фобії. Оце одна з проблем – це фобії, страх перед школою. Ну, спочатку у багатьох дітей навпаки, там відкритість, така ентузіазм. Так, так. А потім замінюється страхом, бо вони там стикаються. Для них це стрес. Для нас це, може, непомітно, а для дитини була трагедія, коли його там вчитель полає. Вони дуже вразливі до оцінок. Або отримує погану оцінку. Тому перший, другий клас краще взагалі оцінок не ставити. Ну, як правило, це в школах так і роблять. Ну, от таке. Так, зрозумів. Ну, варто значить батькам гратися в школу, готуючи до дитини. Ага. Да, це цей да, паралельно з садочком, я так розумію. Да, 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 да. І в садочку, щоб ігри в школу були. І якісь уже завдання, які б нагадували шкільні там. А в школі, навпаки, завдання, які більш ігрові, щоб воно м'яко було. Так, ну і хочеться на завершення спитати також дуже, ну, на мій погляд, головну деталь. Так, ми от про дітей поговорили. На вашу думку, як правильно батькам допомагати дітям ось цей період? От школа, щоб не було стресу, можливо, якось. Просто я пам'ятаю свій перший клас, і в мене була така ситуація, коли мені поставили там не дуже задовільну оцінку, хоча я там, ух, старався. І я приходжу додому, кажу, мам, ну, біда. Мені мама просто каже, ну, нічого. Ну, і що тут такого? Нічого ж не сталося. Наступного разу буде краще. Так, да, оце варіант цілком слушний. Тобто, налаяти. Ну, просто розуміти, да, скільки. Так, да, налаяти. Успішність дитини багато в чому залежить від її впевненості в своїх силах. А впевненість залежить від її, від того, наскільки її люблять. Долюблена вона чи недолюблена дитина? Бо якщо вона недолюблена, якщо мало уваги, а батьки бувають дуже зайняті на роботі, це сплошь і рядом. От, і коли вони дуже зайняті, ну, как бы, да, ребенок не досмотрен, он там грається в якісь стрілялки, ігралки, там, ну, то есть йому не вистачає внимания. Обязательно 30-40 минут посадить его на коленки, поиграться, вот, уделить ему внимание, причем самое близкое, самое теплое, погладить его, поцеловать. Контакты должны быть с ребенком физические, и причем почаще. Вот. Это все поддерживает в нем его силы и уверенность в себе. А раз уверенность в себе, то и способности будут адекватно развиваться. Это ключ, вот, это ключ. Пане Олександр, я дуже вам дякую за змістовну розмову. Дякую вам. Друзі, важливо зараз те, що я провів з Олександром інтерв'ю, у мене в руках була ця іграшка, і це дійсно працює. Ну, типу, ніякого стресу, лайтовий такий настрій, і це прекрасно. Друзі, розвивайте своїх дітей, любіть їх, будьте з ними в контакті, і не забувайте про себе, адже вам теж потрібно вчитися, аби не зробити дитині гірше. Мене звати Макс Сербін, і я хочу, щоб ваше життя було кращим. Отже, не гаємо часу, переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємось, ставимо пальці догори і пишемо приємні коментарі. І, звісно, насолоджуємося корисним та актуальним матеріалом.